Нечітке формулювання та обмеження волі людини і свободи пересування. Рішення міської комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій від 7 квітня будуть оскаржувати у суді. Позивачами стали громадська організація «Громадський контроль» і фізична особа, яка нібито вже постраждала від таких нововведень. Вимагають скасувати не всю постанову, а тільки пункт, де йдеться про, цитую, «не допускати в'їзд до міста Дніпра транзитного транспорту та транспорту, що прибуває з інших регіонів України». Кінець цитати. Тут адвокат Василь Підлужний вважає, що формулювання «регіон» не є чітким та не визначає конкретну адміністративно-територіальну одиницю в Україні. І ще один момент. Необов'язковою є госпіталізація, якщо у пасажирів чи водія виявили підвищену температуру. Відповідачі у справі – безпосередньо міська комісія, яку очолює заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко, та Дніпровська міська рада. На час, поки справу розглядають, позивачі просять суд припинити дію цих рішень комісії. Примусова госпіталізація у нас прирівнюється для обмеження волі, тобто фактично це є серйозне. Такий, скажімо, захід, який повинен бути застосований компетентним органом, а не ким попало, і в випадках, які комусь здаються достатніми. Тобто підвищена температура – це недостатній випадок для того, щоб фактично обмежувати волю людини. Якщо їй дозволено встановлювати ці карантинні пункти, то це дозволено, але це повинен бути, по-перше, уповноважений орган, а по-друге, вони можуть встановити особливий порядок в'їзду, але ніяк не заборонити в'їзд.